казкову «Сонько Дрімко», яку ще у 1988 році створили композиторка Алла Мігай і поетеса Наталя Кулик, виконали для малюків українські військові, серед яких і відомий екс-шоумен родом із Умані Володимир Остапчук. «Допоки наші бійці співають «Соньку Дрімку», ми не переможні. Дуже вдячна тим, хто робив ролик», – написала у Фейсбуці Алла Мігай. Пізня вже година, що не спиш, дитинко. Он твоя матуся кличе «Сонька Дрімка». Сонько Дрімко носить всім, хто лиш попросить. В кошику лозові казочки чудові принесе співанку, ніжну колисанку, хто її послуха спатиме до ранку. Синку маленький, донечка рідне, ніжка прийшла, спатоньки пора, ніжка прийшла, спатоньки пора. Спи, мій котику, татко тебе захищає.